Всім привіт! Я гадаю, ви мене впізнали. А хто ні? Мене звати Ілля Галілейський і я організатор наймасштабніших велозмагань. А саме, чемпіонату України з велотріалу 2019 в місті Бровари. Поїхали! Вперше в Україні відбувається чемпіонат саме такого рівня. Та ще й у день міста буде дуже потужно і гаряче. Вас очікуватиме велика кількість різноманіття перешкод, більшість з яких – це бетонні конструкції, а також дерев'яні колоди та катушки, великі колеса, каміння і не забуваємо про дерев'яні піддони. Кожен сектор матиме дизайнерський вигляд та свою тематику. Категорії всього 6. Так, вам не почулося. 6. Від новачків до справжніх профі. Запрошуємо любителів, експертів та еліту. Також мають змогу випробувати свої сили і новачки, без вікового обмеження в категорії кадети. Крім цього, захід відвідують іноземці, які будуть боротися у міжнародній категорії International. Нововведенням цих змагань є відкрита категорія Open. Кожен бажаючий на зовсім звичайному велосипеді зможе поборотися на швидкість на зовсім окремій трасі за призові місця. Докладніше про кожну категорію дивіться в наступному відео або читайте за посиланням під цим відео. В 5 хвилинах від змагань в центрі міста є декілька готелів у вашому розпорядженні. Простора двохмісна чи чотирьохмісна кімната, плазма, душ, вай-фай, кондиціонер. Все, що треба за невелику платню. Місто знаходиться в 15 хвилинах від Києва, то з прибуттям проблем не повинно бути. Можна на метро, потім маршруткою або електричкою. Ті, хто на авто, проблем взагалі немає. Під відео є посилання на тему, де докладно все розписане про змагання, контакти організаторів та групи соціальних мереж, де будуть оновлюватися свіжі новини підготовки до змагань. Гарантую вам гарні призи, справедливе суддівство, веселого ведучого та запального діджея. Чекає на вас 21 вересня 2019 року в місті Бровари, Центральний парк Перемоги, територія Шайби. Реєстрація о 10, початок об 11. Вхід вільний. Буде весело. Покрутили!